вийшла з спортивного клубу, проходилась якраз, пройшлася через стоянку, вийшла на цю доріжку, і от на цьому місці на мене було здійснено напад, вилито невідому речовину такого коричневого кольору. Напав на мене чоловік, він був в капюшоні і в масці. От, нічого мені не говорив, просто це зробив. В руках він мав пакети і якусь ємність, в якій була ця речовина. Вона була мега неприємного запаху. Так про напад на себе розповідає Альона Береза. Каже, після нападу чоловік перебіг дорогу і зник за рогом будинку. Цей напад дівчина пов'язує з журналістською діяльністю. Особисто я пов'язую, звичайно, це зі своєю професійною журналістською діяльністю. Найбільше пов'язую з останніми розслідуваннями, в яких я згадала і депутатів міської ради, і не тільки міської, ще й обласної ради. Ми писали про фінансування політичних партій, ну і про майно, і доходи, і декларування депутатів. Альона зізнається, переживає за своє життя і життя рідних. Я зараз реально переживаю за своє і життя, і здоров'я, не тільки за своє, а за своїх рідних. Тому що я не можу зробити висновки, що ця ситуація вже себе вичерпала, тобто ніхто не може цього гарантувати. Поліція порушила кримінальне провадження, розповідає старша інспектор з комунікації Хмельницького районного управління поліції Людмила Берестовська. За вказаним фактом працівники Хмельницького районного управління внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296, частина перша Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Наразі триває досудове розслідування, створена робоча група, яка займається даним фактом. Відповідальність за хуліганство передбачена як кодексом про адміністративні правопорушення, каже адвокат Андрій Місяць, так і кримінальним кодексом. Якщо хуліганство вже воно вбрано з особливим цинізмом, з метою явної неповаги до суспільства, то в такому випадку, звичайно, що це вже буде кримінальна відповідальність, де передбачено і покарання у вигляді обмеження волі, у вигляді штрафу. Якщо хуліганство вже з так званими кваліфікованими ознаками, це може бути і друга, і третя, і четверта частина, то відповідальність передбачена також у вигляді позбавлення волі. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інни Глеге, у 2020 році поліція розслідувала один напад на журналіста. Цього року інцидент із Альоною Березою – це перший подібний випадок. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.